Я буду говорити про життя віруючих людей, але в незвичайних обставинах, тому що ми знаходимося в незвичайних обставинах, і я розумію, що це дуже для нас важливо, бо нам потрібно розуміти, що нам робити в цих незвичайних обставинах. Бо це є наше життя, нам потрібно приймати рішення, нам потрібно чи сидіти і дрижати, чи планувати наше життя і сподіватися на краще. Ви помітили, да, що я буду на українській мові говорити, так? Так? Все добре? Ну, так, щось мені так воно лягло на душу, я думаю, ну, спробую ще раз говорити на українській. Якщо будуть там якісь суржик, то прошу так мені простити це, добре? Бо ще не маю того словарного запасу, знаєте, щоб словникового, щоб кожне слово, знаєте, так обігрувати, знати глибоко. Але ж з чого потрібно починати, так? Ось. Ну, і я не думаю, що я повинен вам розказувати, в який незвичний час ми живемо. Всі проповідники, відкривай там YouTube, що хочеш, да, і якусь проповідь, і всі вони кажуть, ми живемо в часи, які часи? Останні часи, всі знають, бо ми живемо в останні часи. Про них, ну, докладно Єшуа, він про них сказав в 24-му, в 25-му розділі Євангелія від Матвія, ось, там ще в інших містах. Ось. І я буду спиратися от на Матфія 24, більше на Матфія 24-25, але не просто буду аналізувати, знаєте, там, що це таке там, і так далі. Я просто буду розказувати, як нам оце, жити оце, в ті незвичайні часи, які люди звуть останніми. Коротко напам'ятаю, що Єшуа в цих розділах каже, що останні часи будуть характерні перш за все тим, що вони будуть часами великої омани. Всі розуміють, що таке омана? Обман. Буде, ну, великого, не просто обман, а духовний такий оман. І перш за все це буде торкатися особистості Єшуа, бо буде багато лжемесій, які будуть відводити людей від істини, і багато людей за цими людьми підуть. Друзі, більш за того, я буквально ось недавно знав, що Папа Римський на зустрічі в Сінгапурі, хтось читав про це, що була зустріч, ну, дехто знає, да? Ніхто його за язик не тягнув на зустрічі в Сінгапурі з представниками інших релігій, він сказав, що всі релігії ведуть до Бога. Це він сказав і мусульманам, це він сказав буддистам, ну, вони точно там були, не знаю, хто там ще був, я ну, докладно про це не вивчав, але там були представники. Таким чином він, що він зробив? Він відрікся від Христа, другими словами. Друзі, я ще вам кажу, може ви не зрозуміли, Папа Римський, за яким стоїть мільярд віруючих католіків, він сказав, що є інші шляхи до Бога. А ми знаємо, що тільки є одне ім'я, яким ми маємо можливість спастись. І це ім'я Єшуа Месія. Скажемо на це амінь. Ну, трошки ми про це будемо казати пізніше, говорити пізніше. Ось, але ну, це такий посил, да? Ну, про оману я маю на увазі. Також Єшуа говорив, що це буде часи воїн і більш того воєнних чуток. Чуток не тільки про ті воїни, які йдуть зараз. От зараз йде ну, дуже велика війна, яка торкається, ну, можна сказати, всього світу. Всей світ, і південь світу, і північ світу, да? І захід, і схід. Вони всі якесь відношення виголошують до нашої війни. Ми зараз, як і Ізраїль, ми стоїмо в центрі уваги всього світу. Це велика війна. Але це ще не все. Ще є чутки про інші війни, які будуть після цього.
Ну, я це не видумую, знаєте, я не хочу вас лякати, ну, ми просто повинні знати, що йде до цього, я не знаю точно, чи буде воно там, а якщо буде, то коли воно буде, да? Може і не буде, але чутки йдуть про те, що буде велика війна на Близькому Сході, Іран, Ізраїль, Сирія, Ірак, там, ну, хто там, Хезболла там, і так далі. Да? Тобто там багато що може бути. А ви розумієте, що це таке війна на Близькому Сході? Це ж нефтяна така, ні, краще, бензинова бочка, так скажемо, для усього світу. Близький Схід – це бензинова бочка. Якщо там спалахне, то мало не покажеться нікому. Більш того, Китай готується до захвату Тайваню. А це означає, що США, воно вступиться. Ну, у нього не буде виходу. А якщо вступиться США, то, можливо, буде що? Війна США з Китаєм. І це кажуть про 27-й рік. Це чутки. Ми живемо в цей час. І нам з цим щось потрібно робити, нам з цим якось треба жити, щоб воно нас не пригнічувало, щоб воно не ламало нам життя, да? Щоб ми не сиділи там і не дрижали, бо це ж буде війна. А може не буде, бо ж це чутки все-таки. Да? Ми розуміємо, що вони мають під собою підґрунтя, але ж то чутки. Я думаю, що... Ні, не буду говорити, що я думаю. Це не важливо, що про це я думаю. Також, тобто ми говоримо про це, що це така, період і воєн, і воєнних чуток. І це такий період, коли народи, етноси, держави повстануть один проти одного і будуть, вони не просто будуть воювати з друг з другом, вони будуть страшно ненавидіти. Ненавидіти, знаєте, я от, ну от як Хамас ненавидить Ізраїль, да? Як Росія ненавидить росіяни, як ненавидять українці. За що? Що ми їм зробили? Що Ізраїль зробив тому Хамасу, якому він дає воду, електрику, гроші? Що він їм зробив? Але вони ненавидять. Напрасно ненавидять, писання каже. Ви зненавиділи вони напрасно, але то є. Росіяни, чого вони нас не прийшли в ту бучу, нічого ми ще їм не зробили, вони більше тисячі людей просто повбивали. Я вже не кажу про інше. Це той час, в який ми живемо. І ще Ісус каже, що це будуть часи геокатаклізмів, ну, змін клімату. Є зміни клімату чи нема? Та не то слово. Знаєте, я працюю з фермерами, ось, і я хочу сказати, що це велика біда зараз для них. Це те, що твориться, да, на наших, ну, з кліматом, що воно твориться. Їм потрібно перебудувати сам своє мислення, треба перебудовувати там, підходи до вирощування культур, сільгоспкультур, знаєте, і так далі. І це не тільки їм. Я дивився здалеку на ці 40 градусів, які були в Одесі, розумієте, я переживав за вас, які, ну, я ж знав, що електрика, вона дорога, і вона не завжди буває. Це будуть часи епідемії, ну, ми що додамо, пандемії, знову вони йдуть, ви знаєте, да? Там якісь там комарі літають, людей кусають і так далі. І воно теж нас бентежить, воно торкається нас, воно торкається нашої душі, воно повстає на нашу душу, і з цим щось потрібно робити. Чи я не правий? Чи може ви так спокійно всі живете, все у вас схвачено і все нормально? А? Ні? Все-таки торкається, так? Торкається. Воно бентежить нас, воно хвилює нас. Да? Да. Хтось в страху живе. Я сподіваюся, що не всі, але хтось може живе в страху. Тому я хочу говорити з вами про цей час, коли отаке воно кругом нас воно йде, і що нам з цим потрібно робити, що...
Ну, коротше, що нам всім потрібно робити? Ми живемо в той час, оце нам випало жити в цей час, як кажуть китайці, не дай Бог нам жити в часи змін. Да? А нам випало в цей час жити. Я, правда, дивився, чи китайці це сказали, так ніхто так і не докопався. Хто це сказав? Ну, от сказали. І ми розуміємо, що за цим є своя правда. Ось. І нам довелося тут жити. А тут ще лихо це з війною, да, коли, ну, кажуть, що 12 мільйонів українців, це майже 30%, вони залишили свої домівки, вони поїхали в інші країни, вони живуть там в інших містах, селах. Ось, вони полишилися майна, своїх домівок. Я цифру таку чув, 270 будинків було знищено в Україні або дуже сильно зруйновано. 270 тисяч, це ж скільки міст, да? Ось. Це лихо велике. І багато людей, і в тому числі в нашій спільноті тут вони зараз знаходяться, вони пережили це. Хтось пережив смерть або поранення близьких людей, що на фронті. Все це воно супроводжує цей наш час. І знаєте, що перше, про що я хотів би з вами поговорити? Про те, чому це воно є в Україні, да? Чому це воно відбувається у нас як? А? Відбувається, да. Бачите, треба спасибі за поміч. Молодіж, вони люблять українську мову. Це мені дуже подобається. Чому це відбувається в нашій Україні? Бо якщо ми побачимо духовні основи, да? Ось, я вірю, що це принесе нам деяке заспокоєння, мої брати та сестри. Дивіться. Багато, ну, скажу так, якась частина проповідників, ви, мабуть, слухали їх, вони говорять, що це з Україною відбувається, що, ну, що вона має якісь там гріхи, да, ну, великі гріхи, і, ну, там такі, може, як корупція, там безбожня і так далі. І Бог каже, це наш карає. Ви чули такі проповіді чи ні? Чули? Да, ну, значна кількість каже, що чую. Я теж таки чув, коли на кафедри виходять, знаєте, такі поважні проповідники, вони мають регалії. Але я не згоден з ними. Я не згоден з ними і в тому, що багато з них обов'язково говорять про те, що ось українці, вони кажуть слава Україні. Да? От за це, ну, точно Бог за це карає, бо вони славу Україні кажуть. Як ви думаєте, це правда чи ні? Ні. Так. Ну, скажімо так, хтось мовчить, а хтось каже ні. Я не згоден з цим. Більш того, я вважаю це якоюсь такою, знаєте, якщо можна так сказати, християнською глупотою. Бо в християнстві теж є глупота. Знаєте, коли ми, ну, неправильно щось думаємо, бо в Писанні цього нема, то ми саме домислили це, ми саме вирішили, і ми це проповідуємо. Я не думаю, що в Україні є якісь такі дуже специфічні гріхи, і що ми чимось відрізняємося там від тих народів, які кругом нас, чи то поляків, чи румунів, чи то молдаван, чи ще когось. Нема, я не згоден з цим. І тому що сам Бог, він говорить, що ті, хто його прославить, і він прославить. Він не жадний Бог. Він готовий ділитися славою, він готовий наділяти нас також славою. Ми знаємо це. Рав Шауль, апостол Павло, він каже, що є своя слава у небесного, так? І є своя слава у земного. І ми це теж знаємо.
Там зірка, одна зірка більша чи менша, да? Ми кажемо, о, або найближче до нас там місяць, да? І у нього є теж своя слава, бо він впливає на життя людей, там приливи, відливи і так далі. Ось. Об'явлення, ну, апокаліпсис, якщо хтось не знає, об'явлення, воно наголошує, що коли спуститься над землею буде небесний Єрусалим, то царі якимсь чином вони принесуть, царі земні, там написано, вони принесуть небесний Єрусалим, що? Свою славу. Вони буде слава. Тому, якщо ми кажемо про Україну, друзі, в неї є своя слава, ми це знаємо, ми поїздили по світу, і ми бачили, що у України і українців є слава. На нас інші народи, які живуть спокійно, знаєте, в такому розміреному житті, вони дивляться на нас, як, ну, коли ми от приїжджаємо, вони як на якихось героїв. Ну, вони, може, думають, що ми тут в Одесі там день і ніч, знаєте, тут снаряди падають там, і так далі. Бо нас питали, коли ми від'їжджали, там деякі Норвегії вас питали, а ви не хочете залишитись? Ну, там же ракети, там же дрони. Та ми кажемо, та ні, це наше життя. І вони так переглядаються і дивляться, знаєте. І ми розуміємо, що ну, в них ми якісь такі, знаєте, особи, якісь такі дуже героїчні, да? Хоча героїзму в цьому ніякого немає. Ми просто звикли до такого життя. Да? І це наше життя. І ми живемо тут, і ми любимо, це ж, ну, не те, що нас спад, ми любимо життя тут. І ми хочемо жити тут. Ми бачимо, що десятки президентів і прем'єр-міністрів з усього світу, що вони? Приїжджають у Київ і обов'язково знімуться з президентом Зеленським, да? Що вони хочуть що зробити? Трошки стати поряд з славою. Да? Хто ж хоче, щоб і про них сказали, вони там були, вони не побоялися. Вони були в цьому славному місці і зустрілися з цим славним керівником славної країни. Зараз наш президент поїде до Америки, там буде Генеральна асамблея ООН, він там буде виступати, а також він буде зустрічатися із президентом Америки Байденом, із кандидатами у нові президенти Камалою Харріс і Дональдом Трампом. Чому? Люблять вони чи не люблять, вони теж хочуть долюбитися, вони хочуть теж приєднатися до нашої слави. Знаєте, щоб теж сказали, ми тут, ми поряд з Україною і поряд з українським народом. А у Бога, любі, у нього своя слава. У нього слава Творця неба і землі, і Спасителя тих, хто в нього увірував. І ось цієї слави він не віддасть нікому. Ось про що говорить питання. Амінь? Амінь. Це я до того, що християни дійсно, перш за все, славлять нашого Господа Єшуа Месію, але ми... Нам не потрібно мовчати, коли скажуть «Слава Україні, героям слава». Я не мовчу, бо я дійсно знаю, що нашим героям, які там на фронті захищають нас, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, дійсно їм велика слава. Теж скажемо амінь на це. Щодо причин війни в Україні, то крім імперських зазіхань Московії, що вкрала і присвоїла собі найменування Русь, є ще глибокі духовні причини, і саме тут знаходиться коріння нашої майбутньої перемоги. Ну, це так, це я виголошую. Є духовні причини, чому перемога буде обов'язково. Я поділюся зараз з вами. Дивіться, якщо ми прочитаємо другі хроніки, ну, або Паропелеменон, 29,
30, 31, 32 розділ, то побачимо, що після духовного відродження, яке приніс цар Єзекія, після очищення храму, відродження храмового служіння і викорінення ідолів з Іудеї, після тих таких справ, як написано в Писанні, і вірності, що? Що було? Не пам'ятаєте? Я вам напомню. Прийшов асирійський цар Сенехерим і обложив міста, і обложив сам Єрусалим. І не тільки обложив, а ще й насміхався і над Єрусалимом, над його жителями, і над Богом насміхався. Ви каже, ви думаєте, що ваш Бог вас спасе? Ви думаєте, що я от скільки я от міст і скільки я країн завоював, всі боги мої, всі вони там лежать, ці ідоли у мене там в храмах там, і так далі. І не думайте. Але ж ви знаєте, що було, так? Після цього. Він полишив велику ганьбу, поїхав до себе в країну, і там написано, ті, хто вийшов з його чресел, да, ну, тобто, мабуть, його діти, да, вони його вбили. І далі. Я провожу паралелі з нашим часом, бо після духовного відродження 90-х років і початку 200-х в Україні відкрилися десятки тисяч протестантських церков, в тому числі десятки месіанських громад, в тому числі громада Світло Месії. Ось це теж свідоцтво духовного відродження. 96-й рік приїхали Валентин Романович, Тетяна Михайловна, почали працю з MGBI, да, і кругом цього потім з'явилася наша громада. І ці церкви християнські громади наповнили сотні тисяч відроджених християн. Тисячі з них стали місіонерами по всьому світу. І знаєте, це диявола сильно зачепило. Дуже зачепило. Бо приблизно в цей час, з початку 2000-х, Росія почала, ну це ми знаємо з розвідданих, Росія почала готуватися до нападу до нас. Але знаєте, що більш, може, всього його зачепило? Те, що наш народ, наша держава чомусь виконала Божий принцип очищення землі від ідолів. Я кажу чомусь, тому що у нашому керівництві, у нашій Верховній Раді, у нашому там, серед міністрів, там, президентів не було таких, знаєте, таких віруючих людей, які б за це так ратували. Да? Але от мені це було, знаєте, мені було дуже інтересно, як це воно. Я думаю, і ми розуміємо, що по молитвам святих, амінь, да, по молитвам святих якимсь чином Бог дав мудрості нашому керівництву очистити Україну від комуністичних, сталінських, там, всяких соціалістичних і інших ідолів. Читаємо повторення закону 12.3, де Мойсей говорить народу від імені Бога. Зараз вам покажуть. Ну, повторення закону, второзаконня 12.3. Будь ласка, подивіться. Це сучасний переклад української мови. Він мені дуже подобається, тому що він зберігає, знаєте, такий дух, це такий поетичний синодального переводу. Там синодальному, може, не все так точно, але все-таки там ми ж звикли до нього, так? Ми любимо синодальний переклад. «І зруйнуйте жертвенники, порозбивайте стовпи їх, і спаліть вогнем священні дерева їх, і ідолів спаліть вогнем, і розбийте статуї богів, і знищить ім'я їх з того місця». Наші керівники, да, наше політичне керівництво, воно прийняло рішення, і до сьогодні, от на днях, ще 327 населених пунктів, там, містечок, так, вони були очищені і від московських назв, і від комуністичних, ну, або ідольських назв, так скажемо так, першотравневих там, всяких там, і так далі. Все, що було недочищено, і по сей день це про. І диявола це дуже сильно зачепило. Чому я вам кажу? Зараз покажу.
Російський цар Путін за день до широкомасштабного нападу на Україну на нараді зі своїми поплічниками сказав, вони провели декомунізацію, ну, тобто вони повбирали всіх цих ідолів, то ми покажемо їм декомунізацію. Хтось пам'ятає цю нараду? Да? Вона була дуже... якась така особлива, цей дух, оце, знаєте, те, наче ми в ад заглянули, наче віконце приоткрилося, і ми бачили там головного цього князя пітьми, цих чортів, які сиділи на білих стільцях і вскакували, як чорти з табакерки, коли він їх, а ви будете підтримувати? А будемо підтримувати, знаєте, от як чорти з табакерки, я їм почому, поважні люди, керівники там армії, цих ФСБ там і так далі, вони вскакували перед ним, да-да, ми будемо підтримувати декомунізацію. І от тоді я зрозумів, ще війни не було, я тоді зрозумів, війна буде, бо це було дуже тяжко. Пам'ятаєте, да? Було дуже тяжко таке відчуття, війна буде. Але, знаєте, я тоді зрозумів, буде перемога. Амінь? Друзі, буде перемога, тому що це не тільки наша війна, це Божа війна. Тому що цей новий Синахірім, да, сучасний Синахірім, він каже, ви надієтесь на Бога, ви повбирали цих ідолів, які йому не подобаються, а мені все одно, я з силою все це прийду і все відновлю. І що вони зробили? Ви пам'ятаєте, що вони зробили перш за все? В перші часи після того, як вони почали захоплювати нашу територію? В Новій Каховці, це буквально там перший-другий день, я там не пам'ятаю, перший-другий день, вони пішли на смітник, знайшли обломки статуї Леніна, склеїли їх і поставили на постаменті. І так вони думають, що вони відновлять ідолів на нашій землі. Але у них не склалося з цим. Амінь? Тому, друзі, я хочу вас підбадьорити в тому, щоб ви не сумнівалися в нашій перемозі. Вона прийде. Амінь, амінь. Я не знаю, коли вона буде. Я сподіваюся, що вона буде. Ну, в тому році, ну це вже я можу сказати, я сподіваюся особисто, що вона буде в тому році, десь з 3 по 9 місяць. Ну, це моя думка. Ну, по крайній мірі, це буде гаряча, може завершитися якась гаряча стадія. Я сподіваюся на це дуже. Хоча багато кажуть, що ні, там будуть і 20-ті, і 30-ті там роки, може ви там і так далі. Ось, все може бути, але я сподіваюся, що все-таки оці бомби, ракети, вони... вже не будуть падати в тому році, вони вже не будуть падати на нашу землю. Ну, але це сподівання, Бог тільки знає. Але буде перемога. Буде перемога, бо це Божа війна. І ось дивіться, якщо ми знаємо, що буде перемога, так, то не потрібно сидіти і нічого не робити з нашим життям. Друзі, потрібно планувати наше життя. Хто хоче вчитися, вчитися. Хто хоче строїти, чи там робити перестройки, ну, достройки, я там вже робити це. Знаєте, це якби проголошення, це наше проголошення в духовний світ, коли ми робимо щось для нашого життя. Ви знаєте, що я зробив, коли у нас, ну, буквально в перший місяць нашої війни. Нашої, ну, війни, яка розпочалась, коли ще кораблі ходили в Чорному морі з цими, з десантом. Пам'ятаєте, як тоді страшнувато було, да? Я пішов і заплатив усі свої борги по комунальним послугам. А вони в мене були такі чималі. Це перше, що зробити. Це для мене це був, знаєте, такий шаг віри, крок віри. Для мене це був дуже важливий. Я утвердив себе в цьому. І нам потрібно робити ці кроки віри, да, для нашого життя. Не потрібно сидіти і ждати. А коли вона, от коли вона закінчиться, от тоді. А якщо ні, а якщо не зразу, да? А життя воно йде. Тому, любі мої, нам потрібно жити,
нам потрібно працювати, нам потрібно служити, нам потрібно виходити замуж, женитися. Все потрібно робити, тому що життя, воно йде. Ось, і ми не будемо чекати, знаєте, коли щось колись воно да буде. Амінь? І, друзі, коли ми, скажімо так, маємо впевненість, що буде перемога, але ж ми живемо в тому, скажімо, оточенні, в якому ми живемо, так? Ну, я маю на увазі, чогось ми лишаємося, да? Ми живемо в час війни, тобто ми зараз живемо. І що нам потрібно у цей такий час, коли воїни, воєнні слухи, коли там пандемії, коли там оце воно все нагроможується, що нам потрібно, щоб не просто жити, да? А щоб жити як найбільш повним життям, щоб воно нас не гнітило, щоб воно давало нам можливість почувати себе, ну, що ми живемо, що ми не просто проживаємо, що живемо. Як ви думаєте, що нам потрібно перш за все? Яка якість може нашого життя, наших думок, чи нашого характеру, чи ще щось? Що може щось робити? Що нам потрібно, от перш за все, щоб ми от могли жити в цей час, так? І щоб воно нам допомагало жити? Так, віра. Ще що? А? Надія. Віра, надія, да? Ну, знаєте, я хочу сказати, що таке віра. Але, знаєте, якась віра, вона має різні відтінки. Вона має відтінок вірності. Вона має відтінок знання. Бо ми віримо тоді, коли ми що знаємо. Так? Ми віримо в те, що ми знаємо. А я зараз хочу говорити про відтінок. І це воно є і в тому, що я буду казати. Але головний відтінок, знаєте, який відтінок нам повинен? Нам необхідна довіра до Бога. Амінь? Бо коли те, що вийшло з Йовом, коли воно з ним таке сталося, так? Коли воно з ним таке сталося, знаєте, у нього було ні найменшого сумніву в Бога, про Бога. Він для себе, коли ми читаємо Йова, книгу Йова, ми бачили, що він про Бога достатньо багато знав. Так, наче він читав цей і Новий Заповіт, там теж є так трошки про майбутнє. Ось, наче вже була Тора, так. Хоча тоді її майже не було так складено, так скажемо. Бо це був сучасник Авраама. Ну, кажу, що це був сучасник Авраама. І от коли це з ним сталося, у нього не було ні малейшого, сумніву. Да, у нього не було ніякого сумніву в тому, що Бог добрий, благий, справедливий, святий, праведний. Він це все знав. Але в нього похитнулася довіра до нього в тому плані, в тому сенсі, що а чого ж він тоді не приходить? А може він про мене забув? А може це щось якось з ним? І він тряс небо, ви пам'ятаєте, так? Він стучався туди. Він не хотів з цим змирятися. Коли до нього прийшли його друзі, да, і вони казали: Йов, та це ж просто. Ти просто грішник. Ти там старичків через дорогу не переводиш, ти там місце в трамваї не ступаєш. Ну, це так. Ти там сироті не допомагаєш. Він каже: що ви кажете? Я все це роблю. Більш того, я все це роблю. Ні-ні-ні. Може, він якось змінив ставлення до мене. Я так хочу з ним поговорити. Я так хочу зустрітися з ним, щоб це сказати йому у лице.
все про цю несправедливість, яка зі мною вийшла. А ви знаєте, що він все загубив, був один з самих багатих і поважаємих людей на Сході, і він все це загубив. І каже, я йому все хочу сказати, я йому хочу пожалітися. Друзі, і в нього оце, це, воно також і нас торкається. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Одне діло знати про Бога, да? а друге діло довіряти йому, що з нами, що він справедливий до нас і з нами оцей час, коли нам погано, да? Коли у нас відбувається стільки негативу в нашому житті, що він пам'ятає, що він допоможе. Оце довіра. Ось що потрібно в цей час особливим чином. І тільки після зустрічі з Богом, коли Йов таки достучався до небес, да, і Бог прийшов до нього і сказав йому, Йов, я хочу поговорити з тобою, ти на всякий случай підпережись штанці, бо я буду з тобою говорити. Ось. І відповідь мені. Каже, ти бачив, коли я засновував землю, да, так, небо, ти був там? Ні, Боже, не був. А це ти робив? Ні. А коли там вітри, там, коли річки, моря, там, ти був там? Ні. А ти знаєш, що я знаю кожного птаха, я знаю, коли навіть серна десь там народжує своє дитинча на горі, я знаю. Ні, Боже, я сам не був, я не знаю. І Бог йому, він не відповів йому на його питання. Да? Він просто розказав про себе. Ось що відбулося. Просто одна зустріч Йова з Богом. І Йов сказав, Боже, я зрозумів. Я все зрозумів. Мені достатньо, мені не треба. Та особистість, яка все це створила, яка дає всьому життя, яка дає всьому сенс, да? Яка все зробила так, що воно там встає, виходить, і все воно, це, як воно, дуже, сплановано, да, і все. І все. Ну, я хочу сказати, що все воно працює як часики, да, щоб воно все працює як часи, то він знає і про мене все, він знає про мої потреби, він знає, що зі мною вийшло, да, він все знає про моє життя, тому я буду довіряти. І він сказав, що він сказав? Йова 42:5. Зараз вам дадуть. Ось. Він сказав, я чув про тебе. Тобто я знав, що ти такий. Ну, условно кажучи, нашими словами, я читав про тебе Біблію, проповідники про тебе розказали. Да? Я з братами, сестрами мав спілкування, і вони мені розказали, який ти, вони мені розказали, як ти працював в їх житті, скільки чудес і знамень ти зробив в їх житті. Я чув про це. А тепер я що? Я знаю. Я пережив це, я знаю, що ти такий, який ти є. Що про тебе написано, от, що про тебе сказано, от такий ти є. Я довіряю. А в цей час з ним ще нічого не змінилося, друзі. Він ще був, також він був хворий, шкіра у нього злізла, ось, він чесався черепком, все, будинок там, в нього не був відновлений, стадів, тварин у нього так і не було, але він вирішив, що він довіряє Богу, тому що він побачив його. Ось що нам потрібно, брати і сестри, в цей час, щоб ми проходили цей час навіть тоді, коли обставини нашого життя ще не змінюються, коли процес ще йде, ну розумієте, да? Коли ще нема того, на що ми чекаємо, коли ми ще це не бачимо, але коли ми довіряємо Богу, то тоді це виходить в нашому житті. А як нам придбати? Як нам придбати таку довіру?
що Він у будь-якому періоді нашого життя, Він буде з нами, що Він буде допомагати нам, що Він не оставить нас, да? Що Він буде йти поряд з нами. І Писання не дає іншого шляху, як через особисті стосунки з Богом. Івана, Іоанна, 14.6 там, по-моєму, так? Да. Івана, ну, або Іоанна, 14.6. Оце, я люблю ці слова більш за все. Бо тут про кожне слово можна розмовляти часами, писати книжки, знімати фільми і так далі. Бо воно наповниться, бо воно наповнене глибоким сенсом. Ішуа каже Хомі своєму учню: «Я є дорога і істина і життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Тут Ішуа говорить про те, тут заложений сенс не тільки напрямку нашої ходи, да? Що ми кудись йдемо, ну там на небо, да? До спасіння і так далі. Тут є інший сенс. Ішуа каже, що буде кожну мить, що Він дасть нам спорядження до нашого життя, Він дасть нам все необхідне для нашого життя. Він буде поряд з нами в нашому житті, і Він буде в кожну мить нашого життя, Він буде нам допомагати, бо в Матвії 28:20 там сказано: «І ось я з вами повсякденно аж до кінця віку». Амінь. Гарний перевод. От подобається вам такий перевод? Він передає, так? От і сенси передає, да, біблійні, і поетику передає. От мені подобається, бо я шукав, якось я не бачив цей переклад. Ось, а тут я його побачив. Але що це означає на практиці мати особисті стосунки з Богом, з Ішуа Месією? Тут серед віруючих є різноманіття. Бо багато людей, вони кажуть, що і ну, на цьому натискають, на те, що перш за все мати духовні переживання Бога. Ну і це правильно, я не можу нічого проти цього сказати, бо перша заповідь у нас яка? Любити Бога, так? Всім серцем, всією душою, всім силою, всею силою, всім розумінням. Ну, тобто всім своїм єством любити Бога, тобто мати з ним емоційний зв'язок. Це дуже важливо. Але скажіть мені, чи можна це якось для свого життя перевести? А на скільки процентів я люблю його? А як це? Я люблю його? Чи це мені так тільки це в моїй уяві? Це мені тільки уявляється? От як? Ви думали про це? А? Ну, я тут чую одну ученицю з MGBI. Ось. Вона каже, що писання нам дає, скажімо так, основу, щоб ми розуміли, як ми любимо Бога. Бо Ішуа сказав: якщо любите мене, то виконуйте мої що? Заповіді. Виконуйте мої заповіді. Ось. І ми бачимо по тому, чи виконуємо, чи не виконуємо. А там вже можна посчитати, полічити. А ви знаєте, скільки заповідей у християнстві? Ні, це в іудаїзмі 613. Любі мої, у нас більше. Є. Правильно. Ну, це зведено до двох. Але дивіться, є. Був один вчений, да, який полічив всі християнські заповіді, він книгу про це написав, і поважні люди, я не знайшов її, скажімо так, в нашому переводі, ось, але я запам'ятав, 1045 заповідей. Да, вони зводяться до двох, але це... Дивіться, мені можуть сказати: а як же благодать?
Любимі, благодать, вона дається нам для чого? Щоб ми виконували ці заповіді. Ось для чого благодать, ось в чому благодать. Тому що без цієї благодаті в нас би і не було ніякої сили це виконати. А благодать, вона дає і Бога пізнавати, да? Наближатися до Нього, і пізнавати Його, і дає сили виконувати Його заповіді. Ось. В чому сенс? А виконання заповідів, що нам дає? Дивіться, Ісая 26:3. Ну, це шлях до Бога, да, через виконання заповідей. І перша заповідь ми пам'ятаємо – любити. Щоб мені ніхто не сказав, що я тут закон проповідую. Всі почули, да? Що перша заповідь – любити. Це теж закон. Всім серцем, всі душею там, і так далі. А от Ісай, твердого духом ти зберігаєш у повному мирі, тобто шаломі, бо він уповає на тебе. Уповає, там також перекладається, один з перекладів – довіряє тобі. Дає твердість духа. Ось що нам, друзі, що нам може допомогти пройти от ці часи, які ми проходимо, знаєте. Коли ми виконуємо, да, воно дає нам твердість нашому духу, бо ми знаємо, що ми маємо зв'язок з нашим Богом, що ми знаємо, що Він чує нас. І тоді ми проходимо. О, амінь, амінь. Давайте, амінь. Амінь. О, і ті, хто спав, той може і проснеться. Я ще не приспав вас? Ні? І начебто все це воно зрозуміло. Так, ще я підведу такий короткий підсумок. Друзі, шукати Бога, да, це значить розуміти, хто Він, який Він, що Він хоче від нас, виконувати, що Він хоче від нас, бути схожим на Нього, да, в його образ. Набувати його образ, да? Набувати і виконувати те, що він каже, що виконувати ті дії, які прославляють його. Оце буде любов до Бога. Можемо тоді сказати, що ми його знайшли. І начебто все зрозуміло, але чому наші брати і сестри, і ми інколи ми порушуємо такий підход, да? Чому і що, коли він виголошував Нагорну проповідь, от Лука 6:45, він каже, побачимо зараз, що він каже? Ні, це, мабуть, 6:45. Ну, мабуть, я трошки не там. Дивіться, він там, чому ви звете мене Господи, Господи, а не виконуєте того, що я вам кажу? Він каже, ви всі до мене взиваєте, Господи, почуй, Господи, зроби, Господи, вийди на зустріч, Боже, Господи, зміни ці обставини, цих дітей, цього чоловіка, цю жінку, ну ж зроби що-небудь з моїм життям. А чого ви не виконуєте? Чого ти, жінка, не любиш свого чоловіка і не почитаєш його? Чому ти, чоловік, не любиш свою жінку, і вона в тебе на двох роботах і там на трьох підробітках, а ти на дивані лежиш? Ну і що? Ти повинен бути священником. В чому твоє священство в сім'ї? Знаєте, такого до ранку такого в наших сім'ях, в тому числі і в сім'ях віруючих. І він каже, чого ви оце до мене звете, а не робите того, що виходить. Якщо ми не виконуємо того, що Бог від нас вимагає, люди, то це гріх. Бо гріх – то беззаконня. А беззаконня – то не виконувати його заповіді. А що робить гріх? Він розділяє вас і Бога вашого. Ну, це Писання так каже. Це не я вас. Я хочу, знаєте, коли я це кажу, то я кажу не з висоти такого, що от я вже всього достиг, оце я такий, зараз ви там сидите, я тут стою, зараз вам мовчу. Ні-ні-ні-ні, я не хочу, бо я знаю, що як тільки я це подумаю, то Господь мене спитає, а я маю страх Божий. Угу.
Друзі, як тільки виникає в нашому житті, як тільки виникає в нашому житті гріх, то першим ділом ми губимо довіру до Бога. От дивіться, ми зробили гріх, Бог нічого не зробив поганого нам. А ми зразу довіру до нього губимо. Що зробив Адам і Єва, да, коли вони зробили гріх? Вони побігли від Бога в кущі. Отак роблять і віруючі. Не просто так. Вони повторюють оцей шлях Адама і Єви. Вони зразу збігають з спільноти, вони там йдуть у мир, да, і вони там живуть якось. Багато з них вертається, тому що ми знаємо це. Але вони, перш за все, вони тікають від Бога. Вони тікають від того сяйва, що виходить від Бога, що йде з спільноти, з громади, там, де віруючі збираються, там, де Слово Боже звучить. Ось що робить гріх з нами. Але знаєте, це одне діло, коли гріх, ну, скажімо, такий явний гріх, да? Там прелюбодійство, чи там блуд, чи ще щось таке, ну, це зрозуміло, да? Чи хтось вкрав, щось таке. Але Писання каже, що є гріх, який ми можемо навіть не розуміти. От давайте подивимось 25 розділ. Там Єшо там говорить, Царство Небесне, воно подібно 10 дівам. Да? Він розказує про 5 розумних і 5 мудрих, і 5 нерозумних дів. І знаєте, їх не називаєш грішницями. Вони нікуди не збігли. Вони були разом з мудрими дівами. Вони були такі ж зовнішньо, як і ті. Вони ходили на церковні зібрання. Ну, це сучасним язиком. Вони ходили на громадські якісь заходи. Да? Тобто вони кругом, вони були, вони діяли, і вони були такі ж, як і мудрі. Але чогось в них не було. І знаєте, і ми ж не роздивляємося їх як гріх, так? Ну скажіть, от, ну, воно не як гріх, воно, скажімо так, ну як недоробка, так? Да? Те, що у них там не було того масла, ну ми знаємо, це там символ Святого Духа, символ духовності там, і так далі. Я не про це зараз. Я про те, що вони і багато людей кругом них, вони це не рахували за гріх. Вони були такі ж. А коли вони прийшли, то що їм сказав? Ну, жених, коли прийшов, він сказав, я не знаю вас, ідіть від мене. Яке фіаско? Розумієте, оце жити в спільноті, да? Може роками ходити на зібрання, там, ну, кругом мати служіння і так далі. Ось, а тут Ішо приходить і каже, я не знаю вас. І знаєте що, може ви не звертали увагу? Ну, Писання, воно каже, зараз ми знайдемо, в мене це було, Івана 9:31. Іоанна, Івана 9:31 знайдете? Іоанна 9:31, Івана. Якось незвично Івана, да? Я так трохи ніяковію, коли кажу Івана. От, дивіться, ми знаємо, що Бог не слухає грішників, але хто шанує Бога і виконує волю Його, того слухає. Друзі, можна бути в церкві, можна не бути явним грішником, да? Але робити гріх. Гріх того, що ти не йдеш до Бога, що ти не пізнаєш, що ти не ходиш в Його образі, ну, не получаєш Його образ. Я вже це слово не можу підібрати. І так далі. Ти не виконуєш цього, для чого ти був створений. А створений ми діяння 17:26, ми пам'ятаємо, ми створені для того, щоб шукати Його. А потім вже в Його образ преображатися на російській мові. Да? А потім робити його діла. І це вже гріх. І цей гріх буде не тоді діяти в нашому житті, коли Єшо прийде, а зараз. Розумієте, про що я кажу? Зараз, якщо людина не зростає духовно, якщо вона не шукає Бога, якщо вона равнодушна до Бога, що вона ходить, оце, ну, тому що потрібно, тому що там, ну, хтось ходить, тому що це правильно. Неправильно це гріх.
І він може вже зараз приводить до негативних результатів в цей час. І, а гріх, він що? Він порушує нашу довіру до Бога. Тому що Бог в нашій, в нашому житті що? Не діє, бо він не слухає нас. Ми просимо, а він не відповідає. А раз він не відповідає, значить що? Він не любить нас, він поганий, він злий там і так далі. Ось що таке. І те ж саме з, в притчі про, про таланти. Пам'ятаєте, да? Одна людина, вона пішла, роздала таланти, і там два з них, там п'ять, два там прийшли, сказали, от ми заробили, пане, ми заробили на п'ять талантів, ще п'ять талантів, на два, два, а один прийшов і каже, ну я знав, що ти така людина, знаєш, не дуже добре. Ось я побоявся і закупав свій талант. Ти мені дав цей талант, ти мені хотів, щоб я цим талантом працював на благо нашої громади, на благо нашої спільноти, на благо людей. Да? А ні, я не хотів. Чому? Як мені одна сестра сказала, в церкві завжди хтось має намір використовувати твій час. Так, друзі, це сестра дуже талановита, дуже, дуже талановита. Я чекаю від неї, що вона якось свій талант, вона відобразить, знаєте, в житті нашої громади і так далі. Ну, вона зараз і нема з нами. Ось. Але вона цього не зробила, Бог чекає. І це гріх. Це гріх просто сидіти і нічого не робити для Господа. Ну, Бог чекає, що ми будемо робити і служити йому не з страху, а Бог чекає, що ми будемо з нашої душі ми будемо працювати для нього, ми будемо служити йому. Ну, другими словами, у нас вже небагато получилось. Я трошки пропущу, бо ще мав що сказати, але чую, що я вас трошки... Чи ще можна мені достатньо кілька хвилин, так? Добре? Добре, значить, йдемо далі. Якщо підбити підсумок про життя віруючих в буреломні непрості часи, то ми не побачимо тих рекомендацій, які дають, так би мовити, сучасні пророки. Коли ми відкриємо інтернет, да, там YouTube, там і так далі. Там вже пророків, ви знаєте, там багато пророків. Я скажу свою думку, я їх не слухаю. Вже багато років я їх не слухаю. Бо я все за своє ще життя ще не довго не бачив, щоб він щось сказав таке, щоб воно потім виконалося. Ну, так. А хто строїть на цьому, хто строїть своє життя на пророцтвах, це дуже, дуже хиткі такі, знаєте, фундамент для нашого життя. Так от, якщо підбити підсумок життя віруючих в буреломні непрості часи, то ми не побачимо тих рекомендацій, які дають сучасні пророки, так би мовити, яких в інтернеті велика прорва. Там запасати їжу, переїжджати із країни в країну, шукати щось таке, знаєте, де можна пережити це, там із штату в штат. Але Писання вчить нас шукати Господа і Його праведності. Тобто вчитися бути праведним, бути не слухачом, а виконавцем Божих заповідей, бути пильним і уважним до часу, в якому живемо, зростати духовно, запасатися єлеєм Духа Святого, щоб бути готовими до викликів цього часу. І це вже цей час, це воно зараз потрібно робити кожен день і кожну мить. І наостаннє про часи омани, в які ми живемо. Дивіться, друзі, на поточний час в столиці Арабських Еміратів Абу-Даї вже відкрито об'єднаний центр трьох світових релігій – християнської, мусульманської і іудейської. Там також був присутній Папа Римський, там і освячував. Тобто туди будуть люди приходити. Ну, ми розуміємо, це готується під основа для об'єднаної релігії. І відмову від Ісуса Христа як один шлях до спасіння. Я не знав, але вичитав, що десь в кінці цього року, на початку слідуючого року, такий ж центр відкриється і в Берліні.
В Москві також строїться це три релігії: мусульманство, іудейська і християнство. Такі ж храми, але чотирьох релігій, там ще буддизм додавлений, будується в Москві. Це часи Омани, друзі. І ви знаєте, і що ви думаєте, це тільки православні або католики вони такі? Я майже не сумніваюся, що протестантські пастори Росії точно там будуть в цьому храмі. Якщо вони прийняли царя, який пішов, Путіна, який пішов і творить таке беззаконня, чого б їм не прийняти мирову релігію? Я не вірю, що вони будуть, що вони встоять. Я не знаю, чи буде це в Україні, але, друзі, я хочу сказати, що кожному з нас прийдеться відповідати перед Богом за свій вибір. Духовний вибір кожному з нас прийдеться відповідати. І нам, і зараз, у цей час, нам потрібно рости, зростати духовно. Пам'ятаєте, як Павел там казав Коринфянам? Вам вже потрібно вчителями бути, друзі мої, а ви все ще молочка у мене просите. Ви вже повинні вчити інших, а ви ще це молочко. Тому, бо не працюєте, бо не зростаєте духовно. Друзі, є, знаєте, гарна звістка. В той раз у нас проповідував Дмитро Юткевич. Це дуже такий, ну, як у мене, дуже видатний проповідник і дуже видатний учитель месіанський. І він мені сказав, що він десь після свят, ну, після Сукоту, так? Він відкриває школу, біблійну школу основ. Друзі, я хочу вам сказати, що якщо це буде Юткевич, і знаєте, що мені ще дуже сподобалося? Що це буде школа не відеошкола, да? А там він буде тексти викладати. І ми ці тексти можемо скачувати, ми можемо їх вивчати, ми можемо їх насолоджуватись, ми можемо ділитися один з одним, ми можемо на наших домашніх групах ми можемо, ну, розбирати їх. Це, ну, для мене це дуже, бо я знаю, що багато людей, вони просили, кажуть, ну треба нам щось відкрити. Я правильно кажу чи ні? Хтось хотів би, щоб також основи вивчати разом з Дмитром Юткевичем? Я руки не дуже бачу. Так, спереду бачу. Ну, слава Богу за тих. Боже, ти бачиш ці серця? Боже, благослови моїх братів і сестер, які хочуть, які, можливо, багато знають, але вони ще хочуть удосконалювати, вони хочуть зростатися. Боже, допоможи нам в цьому. І наостанок, друзі, я не буду сильно, в мене є буквально 2-3 хвилини, я зачитаю вам тільки відривок, який, скажімо, він ще глибше покаже те, що я хотів до вас донести. Ефесянам 6:9-17. Ну, 9-17. Нарешті. Оце я вам розказав все, да? І Павло теж там Ефесянам розказав. І він каже, ну нарешті, почуйте мене. Я зараз скажу щось важливе для вас. Брати мої і сестри, зміцнюйтесь Господом. Ну, я це кажу, шукайте Його, приходьте до Нього, да? Читайте Його Слово, моліться, спілкуйтесь, ходіть в спільноту, да? Вчіться. Да? Зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його. Одягніть цю повну зброю Божу, щоб ви могли встояти проти хитрощів дьявола. Ми ж бачимо, що це хитрощі. Ми бачимо, що ці хитрощі вони будуть наростати, що будуть з'являтися не тільки священники там католицькі чи православні, і наші протестантські, і їх буде чимало. Мабуть, так. І, ну, я так розумію той час, який ми зараз переживаємо. І Павло каже, одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли встояти проти хитрощів. Бо наша боротьба не проти тіла і крові, а проти начальства, проти влади, проти правителів темрі всього світу, проти піднебесних духів злоби. Це не просто пастори там, чи священники будуть говорити проти Христа. Це духи злоби піднебесної будуть. І ви повинні вдягнутися у цю зброю. Тому одягніть
Отже, стійте, підперезавши стегна ваші правдою. Ну тут мається на увазі істинно, не істина Євангелія, а те, як ви стоїте, як ми стоїмо в цій істині. Ось, не просто проголошуємо Євангелію, а як ми виконуємо це Євангеліє. Ось що значить підперезатися як зброєю. Бо просто сказати і забути – це одне. А ходити в Євангелії, ходити в заповідях Божих – ось. А що таке пояс? На поясі там все, що нам не, ну, носили воїни, носили все, що потрібно для, ну, для їх війни, для життя. Там і кресало було, щоб там вогонь можна було, там і гроші там були, і меч там був. Ну там багато чого було. Якісь письмові, може, там були принадлежності і так далі. Що він... Ось. І так, стійте, підперезавши стегна ваші правдою. І одягнувшись у броні праведності, ось що дає нам захист, друзі. Броня праведності, вона в цей час дає нам захист від всього, що проти нас планує диявол. І взувши ноги благовістити мир. А понад усе візьміть щит чого? Віри, довіри, про яку ми з вами казали. Не просто вірити, що Бог є, да, а вірити, що Він такий і є, що Він буде з нами до кінця цього віку, що Він нам допоможе у кожному миті нашого життя. І візьміть і шолом спасіння, і меч духовним, який є Слово Боже. Давайте ми на це скажемо амінь. Да? Да. І давайте ми, що ми робимо? Давайте ми... помолимось все-таки. Ми помолимось, ми попросимо Господа, щоб Він укоренив це слово, щоб воно дійшло до нас. Знаєте, щоб в серці нашому воно осталося на довгі роки, щоб воно допомагало нам. Боже, ми славимо і благословляємо Твоє ім'я, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Боже, Ти турбуєшся про нас. Ти турбуєшся про наше життя. Ти хочеш, щоб в цей час, навіть коли оце таке твориться кругом нас, Ти турбуєшся, щоб ми жили, щоб ми мали повноту життя, щоб ми шукали Тебе, йшли за Тобою, наповнювалися Тобою, щоб ми набували Твій образ, Єшо, щоб ми творили Твої діла, які будуть Тебе прославляти. Ми знаємо, що Ти турбуєшся про той прорив в нашому житті, в якому про який ми проголошували зараз, ну, в піснях. І, Боже, ми також молимо Тебе, Боже, ми молимо Тебе, щоб Дух Твій, Боже, щоб Він зараз, Він просто йшов по Одесі, Боже, по Україні, Боже, щоб Він заходив у кожен дім, Боже, у кожну сім'ю, у кожне серце, Боже. Особливо ми просимо за наших начальствуючих, Боже, бо їм приймати важливі рішення, Боже. Там наш президент готується до важливих рішень. Благослови його, Боже, Духом Своїм Святим. Начальник розвідки Буданов казав, що він вірує в Тебе. Боже, пусть ці слова, вони сповнюються в повній мірі в його житті, Боже. Пусть це буде не тільки у нього, пусть це буде і у Сирського, і у Шмигаля, і у Стефанчука, Боже. У кожного, хто керує нашою великою землею і хто турбується про наш народ, Боже. Хай змінюються їх мислення, Боже, хай змінюються їх серця. І особливо, Боже, особливо ми просимо, Боже, за наших воїнів, Боже. Ми просимо за тих, хто боронить нас, Боже. Ми просимо за тих, хто, Боже, стоїть зараз, бо ми тут маємо можливість, Боже, співати, ми маємо можливість говорити, Боже, Слово Твоє, насолоджуватися Тобою, Боже, Духом Твоїм, Боже. А вони зараз, хтось гине, хтось поранений, Боже, Господи, храни їх, Боже. Борони їх, Боже, простри свою руку над ними. Просимо, щоб Твої ангели, вони були з ними, над ними, кругом них, Боже, в ім'я Ішо. Ми просимо, Боже, щоб Ти, Боже, сам виступив, Боже, проти нашого цього великого і сильного ворога, Боже. Але ми знаємо, що Ти сильніший за нас.
Ми знаємо, що буде перемога. Боже, ми знаємо, що у Тебе все вийде, Боже. Ми знаємо, що Україна, вона буде свободною. Боже, ми знаємо, що Україна, вона буде із Ішуа Месією. Вона буде служити, як вона почала служити, так вона буде набувати цього і все більше, більше, і все більше, більше. Вона буде християнською країною, Боже, в ім'я Ішу. Будуть зростати церкви, Боже. Будуть громади, месіанські громади, Боже. Це буде впливати, Боже, на Ізраїль. Ми благословляємо Ізраїль, Боже, бо їм нужна наша молитва, їм нужна Твоя дія в житті, Боже, наших братів і сестер, Боже, хто там працюють для спасіння, Боже, євреїв. Ми благословляємо їх, ми благословляємо Єрусалим, просимо миру для Єрусалима і спасіння для кожного юдея, потім для кожного українця, одесита і до країв землі. Амінь.